Доброго дня! Сьогодні говоримо про те, як навчати англійської мови дітей покоління Z та Alpha, або, і кажучи іншими словами, Digital Natives. В цьому відео ми дізнаємося, що таке теорія покоління, ми зробимо важливі характеристики цього покоління, і також ми зрозуміємо, що ми можемо робити, щоб навчати дітей нового покоління. Але, як я й обіцяла, починаємо з карти. Як я вже говорила, що є важливим для дітей нового покоління? Важливо сприйняти інформацію, яка складається з невеличких частинок, скліпів, якби з частинок пазла, важливо сприйняти її і зробити цілою картинкою в своєму мозку. Так робимо і ми з вами, щоб прослідкувати, яким чином ця інформація складається в голові сучасної дитини. Що можемо ми говорити про те, як навчати дітей? Звичайно, ми можемо поговорити про нове покоління, це покоління Digital Natives. Ми можемо поговорити про покоління вчителів, які, як правило, є не просто Digital Natives, деякі з них очевидно, але більшість з них є Digital Immigrants, тобто інтернет, комп'ютер є частиною нашого життя, але це не було частиною нашого життя з самого дитинства. Також ми можемо зрозуміти, як комп'ютер вплинув на сучасну дитину і що мають робити вчителі для того, щоб навчання було успішним. Через основні операції, через основні теоретичні моменти, які ми будемо розглядати в цьому курсі, ми навчимося з вами пізніше, як працювати з дітьми нового покоління. Отже, оглянули ще раз карту, зрозуміли, що в цьому курсі ми будемо говорити про Digital Natives and Digital Immigrants. Ми будемо говорити про те, як комп'ютер вплинув на їхній розвиток. Ми будемо говорити, які теорії лежать в основі навчання дітей нового покоління. І також ми трошечки з вами поговоримо про те, як ми навчаємо дітей нового покоління в інтеркласі. Ну що, починаємо. Дивимось на покоління вчителів. Хто є вчителі сьогодні? Це або бейбі-бумери, тобто люди старшого покоління, або покоління, яке є трошечки молодшим, вони цінують розвиток і навчання. І також це покоління Y, це люди, які народилися до 2000 року. В принципі, ці всі люди можуть характеризуватися одним. Вони не виросли з девайсами в руках. Тобто, навіть люди, які народилися в 98-99 році, комп'ютер був все-таки у них не з самого початку їхнього життя. Покоління учнів, кого ми сьогодні навчаємо? Нинішнє покоління ми можемо називати поколінням Z, або цифрові люди. Ми знаємо, або дехто, мабуть, з вас знає, що зараз ми навчаємо покоління Z і покоління Альфа. Тобто це два покоління, які виділяють вчені. Але ми їх будемо називати просто новим поколінням, або цифровим поколінням, або Digital Natives. Тому що ознаки покоління Альфа не є ще достатньо вираженими. А для нас і для вчителів важливо, в принципі, одне – як навчити дітей, половина життя яких проходить в інтернеті. Тому саме з цією цілею ми виділяємо важливі характеристики Digital Natives, які потрібні для нас, як для викладачів. Перше, їм легко знайти інформацію, і вони ніколи її не хочуть запам'ятовувати. На відміну від старших поколінь, яким треба було запам'ятовувати великі масиви інформації і володіти нею. Також їх характеризує перехресна освіченість. В будь-якому тексті, який вони читають, є гіперпосилання, вони зможуть зайти на це посилання, натиснути на нього і дізнатися більше про певне явище. Тобто їм не треба щось знати, їм не треба background knowledge. Вони завжди зможуть гуглити це.
Далі величезна кількість інформації не дає дітям можливості осмислювати її. Тому навіть фрагмент інформації достатньо, щоб зрозуміти, про що йде мова. Таким чином формується кліпове мислення. Тобто людина не мислить лінійно, великими блоками, вона мислить маленькими шматочками інформації. Спілкування відбувається через повідомлення, тому і мислення дітей спрощується до твітів. Короткі повідомлення, вони мають бути досить ємними, але ці повідомлення є недовгими. Це дуже для нас важливо. Ну і найголовніше, візуальне сприймається краще, ніж слова. Давайте подивимося на кожний з цих пунктів окремо. Перш за все, тривалість концентрації уваги. Ви знаєте, я думаю, що багато з вас чули, що сьогодні тривалість концентрації уваги середньої дитини менше, ніж тривалість концентрації уваги золотої рибки. Тобто у нас є всього 8 секунд для того, щоб зафіксувати тривалість уваги наших дітей. Що ж робимо ми для того, щоб зафіксувати цю увагу? По-перше, ми її фіксуємо за допомогою пальця. Тобто дуже бажано, щоб діти тіло показували, що вони зараз вивчають. Адже пальцем вони користуються весь час, коли вони працюють з девайсами. Тому через палець ми можемо фіксувати їх увагу. Просіть дітей щось показати, знайти в тексті саме пальцем. Таким чином фіксується їхня увага. Також ми маємо сформувати міцну конструкцію в мозку для того, щоб діти володіли мовою. Ми не можемо весь час спиратися на Google. Мають бути міцні знання. Тому треба знати треба вчити їх не вчити на пам'ять, а знати, де знайти, багато разів повернутися до цього, адже концентрація уваги менше. І тому, повертаючися, ми повторюємо і таким чином запам'ятовуємо. Ну і перемикання є частиною заняття, кількість activities збільшується постійно. Зменшуємо час на активітіси, тобто робимо заняття більш динамічним. Подача інформації. Коли ми подаємо інформацію, ми пам'ятаємо, що в голові дітей є твіти, є короткі повідомлення. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що мислення цих дітей є кліповим. Тому думка висловлюється коротко. Ми намагаємося донести цю думку до їхнього мозку. В інтеркласі ми навіть перейшли на дуже короткий classroom English для тих, хто тільки починає вчити мову, like read text or read the text. Це дає можливість іти зворотнім шляхом. Ми не йдемо від великого тексту, з якого ми маємо здобути інформацію, а ми йдемо від маленьких повідомлень і накручуємо, намотуємо на них ідеї, і таким чином ми робимо expansion. Ми поступово збільшуємо кількість знання в голові дітей. Так само ви побачите, станеться і з нами, коли ми з вами завершимо цей курс. Ми будемо чітко розуміти, про що є кожна категорія в цій карті. Але для початку ми працюємо так, якби ми працювали з Digital Natives. Ми починаємо лише з категорії. Ми характеризуємо основні моменти, про що ми будемо говорити. Комп'ютери, діти, вчителі, за допомогою чого їх вчити та як ми їх можемо вчити. Ми зразу говоримо про це, а потім поступово, намотуючи інформацію, ми з вами завчимо цю карту, повертаючись до неї, ми знаємо, де це знайти. Повертаючись до неї, ми сформуємо міцну конструкцію в нашому мозку. Отже, пам'ятаємо, враховуємо цю невеличку концентрацію уваги та весь час повертаємося. Далі. Інформацію можна запам'ятовувати. Це, в принципі, про те саме. Завжди повертаємося, формуємо все для постійного повторення і знаємо, як до цього повернутися. Через кліпове мислення ми переводимо їх на лінійне мислення. Тобто взяли інформацію маленькими порціями,
намотали, зробили кожну категорію більшою, і тоді ми можемо з вами вже говорити про лінійне мислення. Обов'язково є візуалізація. Для цього робимо все, що можливо. Використовуємо колір, піктограми, будь-які ідеї, інформація має бути членованою та візуалізованою. Через провали в тексті знову-таки плануємо дотичні теми. Ми завжди можемо повторити кольори, коли ми вчимо animals або коли ми вчимо fruits. Тобто дотичні теми мають переключатися, весь час дитина має переключатися на дотичні до цієї теми, підтеми. І також пам'ятаємо, що ці діти виросли в цифровому світі. Тому blended learning, перш за все, підкріплюємо все додатками. Будь-яке офлайнове навчання має мати онлайнове забезпечення. Найпростіше – це Quizlet, WordWall, багато додатків, які, я думаю, ви знаєте. Отже, підсумовуємо деякі моменти про Digital Natives. Перш за все, вони нічого не запам'ятовують одразу. Тому ми пам'ятаємо, що треба надати їм можливість якось через категоризацію повернутися. І треба сказати, де це знайти. Повернулися, знайшли, запам'ятали. Друге, через кліпове мислення, яке має перетворитися в лінійне мислення, ми можемо сформувати мислення наших дітей. Але для цього не даємо великі тексти. Маленькі тексти, маленькі фрагменти, на них намотуємо. Так, як в цій карті. Є категорія, потім категорія розвертається. Далі, із-за того, що студенти мислять маленькими реченнями, короткими реченнями, ми також звертаємося до них не довгими реченнями, короткими, простими повідомленнями. Поступово ці повідомлення робимо довшими. Починаємо з чогось короткого і зрозумілого. І із-за того, що ми можемо дуже легко, чи діти дуже легко перемикаються з одної теми на іншу, як це відбувається в інтернеті, ми також можемо перемикатися з одної теми на іншу та працювати в різних площинах. Ми можемо говорити про те, потім згадати про щось інше, повернутися. Це переключення є характерним для мозку сучасної дитини. На цьому все про дітей, які належать до сучасного покоління Digital Natives. В інших відео цього курсу ми розберемо теоретичні основи, як навчити дітей. Ми будемо говорити про категоризацію, візуалізацію, розвиток навичок мислення, 4 фази засвоєння знань та цикли засвоєння знань. Дякую, до побачення.